До 8 березня лічені дні, і минають вони в запеклих суперечках. Святкувати, забути чи надати нового значення. Для когось це свято краси та жіноцтва, а для інших – день боротьби за емансипацію. Як сприймають цю дату дніпропетровці, дізнавалась Юлія Трофімова. Організація Об'єднаних Націй 8 березня відзначає як Міжнародний день боротьби за права жінок. Історично це свято виникло більше століття тому, коли 15 тисяч робітниць вийшли на мітинг у Нью-Йорку, вимагаючи рівних з чоловіками умов праці. На території СРСР ця дата прив'язана до інших подій. 8 березня 2017 року відбулася демонстрація в Виборгському районі міста Петербурга «Текстильщиц». І, власне, ця демонстрація була однією складовою початку революції, в результаті якої була скинута монархія в Російській імперії. Утім, ідеологічна складова свята поступово відійшла на задній план. Натомість з'явився образ жінки радянського ідеала. Студентка, комсомолка, спортсменка, наконець вона просто... Сьогодні найбільше цьому святу мають радіти продавці та продавчині квітів. Проте вони якраз і скаржаться. Цьогоріч попит на букети невеликий. Мімози, іріси, тюльпанчики. Українські. На імпортний цвіток ми взагалі поставки такі, ну роза на 40 гривень, 60 гривень мінімум. Три тюльпанчика, 50. Це не кожен себе може дозволити. Квіти і цукерки на 8 березня затьмарили боротьбу за права, вважає Марина. Дівчина підтримує феміністський рух. Вона певна, необхідно нагадати людям справжнє значення цієї дати. Цей праздник, в першу чергу, уваження і велике спасибо, велика благодарність жінкам, які боролися за права. Права, які ми зараз, вроді як, маємо, право голосу, право образування. Водити машину, імущество, право на імущество, право на своїх дітей. Їм всього буквально 100 лет. І за це, нам ще прийдеться боротися. А от більшість дніпропетровців переконані. Вихідним на 8 березня ми завдячуємо двом видатним жінкам. Як-то причасна Клара Цеткін, Роза Люксембург. Це, кажись, Роза Люксембург, що-то коли-то, ну, що-то оттуда ви ще йде. Некоторі пробелы есть в этой области. Роза Люксембург, ее мы помним, знаем, любим, ценим. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.